Ця посадка дубів, що знаходиться поряд із селом Орджонікідзе, унікальне місце, розповідають місцеві мешканці. Тут ростуть дерева діаметром більше як 60 сантиметрів. Кажуть, на таку красу дивитися можна, а ось вирубувати її категорично заборонено. Однак днями єгер, що стежив за порядком на цій території, побачив підозрілих осіб, що займалися вирубкою дерев. Про факт злочину чоловік відразу повідомив дільничному інспектору та голові сільради. Після чого слідчі, що в короткий час прибули сюди, затримали групу людей. Незважаючи на норми чинного законодавства, вночі 20 кубометрів лісу було варварськи вирубано саме тут. Ці породні дуби, розповідає голова сільради Людмила Костирьова, надзвичайно цінні. Підтвердженням цього є висновок екологічної комісії, що також працювала на місці злочину. Її фахівці встановили чималий вік дерев, що було тут знищено. Дерева – це легені нашої, зелені легені нашої планети. Діти в дитячому садочку це прекрасно розуміють, тільки не розуміють ті, хто зробив таку варварську роботу у нас на території. Я впевнена, що це не люди сільські зробили, що це люди з міста, тому що в нас села не всі газифіковані. Звичайно, люди топлять і вугіллям, і дровами, але коли людям потрібне дерево, вони приходять і питають, можна ми візьмемо сушняк. Сушняку у нас по всіх посадках повно, але цим людям, видать, потрібен не сушняк для опалення будинків, а, видать, потрібно живе дерево. За цей рік на території Криворізького району було зафіксовано 7 фактів незаконної порубки лісових посаджень твердих порід. За даними фактами відкрито кримінальне провадження і внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За ознаками кримінального правопорушення передбачено статтею 246 Кримінального кодексу України. В ході проведення оперативно-розшукових заходів Державної служби боротьби з економічною злочинністю було затримано групу осіб при вчиненні зазначеного правопорушення. Даних осіб притягнуто до кримінальної відповідальності. За рішенням суду кожному із них позбавлено волі до 3 років. Також в ході досудового слідства було встановлено, що збиток державі становив понад 2 мільйони гривень.